Ну, що, друзі, я думаю, що ви саме цієї події чекали дійсно з нетерпінням. Ну і зараз вага понад 95 кілограм. Вагова категорія плюс 95 кілограмів. Як бачимо, дуже багато... Під ваші облиски! Тернополян фінал вийшло. Ну, вищий настрій, будьте гучніше, не соромтесь, друзі! Цього поєдинку чекали на сьогоднішній день майже всі фанати армреслінгу, не тільки в Львові, а також і ті, які нас зараз дивляться в Ютубі. Скажу тільки так, 14-кратний чемпіон світу, 16-кратний чемпіон Європи та 8-кратний абсолютний переможець Кубку світу. Андрій Пушкар буде боротися проти Олега Жоха, який виграв чемпіонат світу 7 раз. Люди легенди армспорту. 8 раз виграв чемпіонат Європи і 7 раз виграв Кубок світу серед професіоналів своєї категорії. Я так розумію, якщо зібрати всі їхні медалі, це буде мішок. Можна так образно кажучи. Беручи під увагу те, що медалі з Кубку світа в діаметрі це 12-13 сантиметрів, то я думаю, що так. Да. Андрій Пушкар! Дуже серйозна колекція, як то кажуть. Мало того, сам Кубок світа висотою 1.10 м, а в Андрія Пушкаря таких 8. Це тільки золотих, це в нього, а ще є й серебряні. Це вдома цілий музей. То потрібно спеціальну велику кімнату мати, як то кажуть. Ну, напевно, в Тернополі виділили спеціальне помешкання для... Найважніше те, що подивіться, яка різниця вагова між одним і другим спортсменом. Виглядають як старший і молодший брат. Андрій не такий впевнений, замітьте. Він дуже добре знає здібності Олега. Ви подивіться, яка потужна рука також і в Олега. Так, не зважаючи на те, що в габаритах він дуже помітно поступається. Так, ну дивіться, яка максимальна концентрація. В Андрія, ну і що? Розрив захвата. Ну що ж, буде дуже цікаво, тому що я можу сказати одне. Я можу сказати одне, що цього акурат всі чекали, тому що чекали іменно розрива захвата. Як будуть боротися в ременях? Ну що ж, подивимось зараз. Бачимо, відмовляються спортсмени від того, щоб їх зв'язували руки. Ні, зв'язують, все так, все згідно правил. І подивимося, хто ж зараз. Ну, ви бачите, що бачите, ця вага понад 95 кілограм. Тут, скажімо, на відміну від боротьби, нема верхнього обмеження. І тому тут, ну, але гора м'язів, що з одної, що з другої сторони. І подивимося, що зараз побачимо. Зараз вже розриву бути не може. Спортсменам зв'язали руку, і, ну, але може бути, звісно, попередження, якщо хтось зірве лікоть зі стола. І так, зараз подивимось по команді арбітра. Спортсмени почнуть вести боротьбу. Рефері ще раз перевіряє, наскільки міцно він зв'язав руки суперників. Ну що ж, так, буквально кілька секунд залишається до старту. Бачите, рефері сам, як то кажуть, і пішли. І арбітр фіксує перемогу Олега Жоха, а це означає, що суперництво продовжується і... Примусує Олег Жох, ваші області, друзі! Да, такого ніхто не очікував, це правда. Як тактичний прийом, це використовує? Як тактичний прийом. Ну що, знову запрошується... Андрій
арену Олег Жох і Андрій Пушкар. Ну, бачимо, Пушкар так рішуче піднімається. Напевно, ну, зрозуміло, що Пушкар зараз прагне реваншу. Нагадаємо, що першу сутичку він програв, а так як він війшов в фінал без поразки, то має право на вже... От зараз вже хто переможе, той і стане переможцем відкритого Кубка Львова 2018. Скажу, що третє місце тут зайняв представник міста Кременчук Полтавської області Сергій Калініченко, а четвертим став полтавчанин Ігор Окара. Загалом приймали участь 13 спортсменів з таких міст, як Київ, Дніпро, Львів, Хмельницький, Одеса, Харків. Ну, а в фінал вийшли Тернопіль та Рівне. І так, знову, спортсменів відразу вже перев'язують, так як в них вже був розрив в першій сутичці. Цікаво, що тут арбітри в армреслінгу мають біло-чорні полосаті майки. Ну, тим, хто любить хокей, скажуть, що це судді з хокею. Ну, але... Насправді це форма, яка використовується в багатьох видах спорту для арбітрів. Ну, скажу, що загалом в цьому турнірі приймає участь майже 130 учасників, які змагаються в 6 чоловічих категоріях, в одній жіночій, але це розігрується 14 кубків, тому що змагання проводяться як на ліву руку, так і на праву. Ну і плюс ще буде абсолютна першість по завершенні фіналів на праву руку. І спортсмени з трьох країн є, змагаються тут у нас в місті Лева. Це, ну, звісно, з багатьох міст, можна так сказати, зі всіх куточків України. Ну і є гості з Білорусі, як ми вже деякі з них бачили сьогодні. І є також представники Польщі. І так, це ми бачимо з камерою. Як мовити, з іншої сторони, зараз на ваших екранах ви бачите, що вже справа Пушкар, ну але... І так, помінялись вони зараз, бачите, ну, бачите, ніяк не почнуть сутичку, рефері просить не включати плече, втомились хлопці, так і не почавши цю фактично фінальну сутичку. Ну що ж, бачимо, знову ставить. Ну тут важливо, щоб спортсмени боролись на рукою, а не плечем, не використовуючи, як то кажуть, весь масу всього тіла. Ви бачите, навіть так, як кажуть, замок складає буквально не по запчастинам руки учасників. І пішли, почали. Що ми бачимо? Ну що, дотисне Жох суперника? Є! І ви бачите, менший за своїми габаритами Олег Жох. Ось вдруге ми бачимо сьогодні, як один з спортсменів, фіналістів, двічі вийшовши в фінал з поразкою, двічі довів перевагу над своїм опонентом. Ну, незадоволений Андрій Пушкар вважає, що... Ну що ж, і так, це були фінали відкритого Кубка Львова з армреслінгу на ліву руку, а зараз відбуватимуться змагання на право. А, бачите, згідно правил, бачите, не витримала. Ну, але тут ми бачимо зараз так, зараз поєдинок Пушкар Жох. Ось ми бачимо. Ну, бачите, можна по-різному ставитись до такого рішення суддів, але правила є правила, тут нікуди не дінешся. Не витримала стрічка, якою перев'язують руки, тому згідно правил, раз вона тріснула, то
Знову ж таки, рекомендар нашого судді. Поворот вплечається, рахується півпошкарово один фол, боротьба продовжується. Бачите, буде ще продовжено, але пошкарю зарахували за рух плечем. Заробив він фол, нагадаю, що, тобто так скажемо, жовта картка у пошкаря. І якщо буде ще один фол з його сторони, буде його дискваліфікація. Так, подивимось, чим же закінчиться, ну, фактично, третя зустріч між цими спортсменами. Першу виграв Жох, ну, другу також фактично він виграв, ну, але, як то кажуть, через юридичні нюанси вона була анульована. Затягують стрічку арбітр. Зараз він знову складе ці детальки пальці спортсменів. Бачите, він контролює, щоб не допомагали собі плечима хлопці. І зараз подивимось. Ну, не факт, що це остання сутичка, адже, зрештою, не виключено, що знову стрічка, якою перев'язують чи зв'язують руки суперників, не від напруги не розірветься. Ну, бачите, є певні правила, як повинні сховатись пальці спортсменів, і що ми бачимо, що Олег, ну ніби, але тримається, тримається Андрій, не дозволяє. І подивимося, в кого вистачить. Ну, ніяк не вдається дотиснути Жоху. Можливо, пушкаря така тактика, яка ж вимотати суперника, але ні. І третя сутичка. Ну, першу будемо вважати, що друга, а фактично і третя. Словенько ще кручніше. Перемогу здобуваємо. Ну, насправді. Олег Жох заслужив на аплодисменти. І Кубок Львова. У вазі понад 95 кілограм в змаганнях на ліву руку відправляється до Рівного. Ну, одразу скажу, що у боротьбі на праву руку пушкар також буде в фіналі, але там не змагався Жох, він змагається лише на ліву руку.